Траса Стрий Кіровоград – Знам'янка. Біля села Петрика у Літинському районі купа поліцейських автомобілів, швидка та рятувальники. Усе через страшну аварію, що сталася о 2:40 ночі. Учасники ДТП – «Жигулі» та «Мерседес». У обох передні частини кузова зім'яті, як порожня бляшанка. Удар відбувся просто лоб у лоб. Водій автомобіля ВАЗ-2110 не впорався з керування і виїхав на смугу зустрічного року. 60-річний Василь Григорович перебував за кермом «Мерседеса». Зараз чоловік у лікарні у важкому стані. Вночі із дружиною їхали до Вінниці у справах. Пригадую, швидкість була невисокою через погане покриття та вузьку дорогу. Коли «Жигулі» помчали на зустріч його смугою, він просто не встиг нічого вдіяти. Це так було швидко, що я навіть не спів зобразити. Машина їде і навіть не спів відкрити рота, як вона вже під'їхала і заїхала спереді мені під машину, удар, і мене відкинуло з правої сторони на ліву сторону. Життя чоловікові врятували пристебнутий ремінь та подушка безпеки. Уникнути важких травм при такому ударі було неможливо. Потрапив до нас вранці, раннім утром, у важкому стані дуже, із численними переломами. При стабілізації стану йому показано оперативне лікування. Він житиме. А от його дружині, яка сиділа в машині поруч, не пощастило. Вона загинула. Така сама доля спіткала і усіх із салону десятки. Тіла водія та двох пасажирів довелося вирізати рятувальникам. Усі загиблі – молоді люди. Найстаршому лише 31 рік. Зараз проводиться ряд експертиз, проведені першочергові слідчі дії на місці події для того, аби з'ясувати причини, які спонукали водія виїхати на смугу зустрічного руху. У водія відібрано зразки крові на наявність алкоголю в крові. Водій «Жигулі» втратив керування, бо міг заснути за кермом. Поліція перевіряє всі ймовірні причини аварії. Та відповідати за ДТП, яка забрала одразу 4 людських життя, скоріше за все, ніхто не буде. Адже головний винуватець кривавого місива загинув.